Доброго дня, друзі. Хочу ще одну тему затронути. Як над нами маніпулюють. Про ковід хочу поговорити. Який якраз був, і ти прийшла, як і той раз за спиною мене. Це сама жінка прийшла ззаду там. І коли перше відео писав, і друге. Так, що я хочу сказати? Це ж так само була величезна маніпуляція. Люди завжди хворіли на цей грип. Ці ковіди, вони давно можуть це прочитати, це не секрет було. Все люблять Радянський Союз, але там робили ці прививки від грипу. Я не з Радянського Союзу, це знаєте, я за справедливість. Ну, ви розумієте. І це робилось постійно, але люди хворіли, і багато так само хворіли, і нічого це не можна було змінити. Так само це все вони знають. Це все так само для того робилось, для того, щоб ці воїни все це робить. Маніпулювання людьми. Розумієте? Просто дуже багато інформації вкидують, а люди не можуть це. Мені це вдалося зрозуміти багато, дуже багато. Відкрити і зрозуміти того, що відбувається. Тому що треба дуже багато аналізувати. Те, що можливо проаналізувати трохи пізніше. Тому що коли в мене ж немає всіх даних, розумієте, мені дуже важко дещо проаналізувати. Про ковід. Я приїхав, був тоді у Відні. Дуже класне місто. І після, ну, ми їздили по всім столицям. Це саме, не буду рекламувати фірму. Хоча чому ні? Фірма «Кортур», місто Львів, до війни. 5,5 тисяч прийшлося. Ну, звичайно, це не для реклами, це все, друзі. І я приїхав, і в мене почався цей грип. Я нічого такого не приймаю, там парацетамол, порошки, там різні, опять не будемо казати. І залишилась задишка, оця дивна задишка. Ніколи такого не було. Ну що, я обліпіхове масло приймав. І що робив? Правильно, друзі. Тайцзи Цюань. Гімнастику робив. У мене була колись книжка була така про бруслі конфу. І там це все є. І це дуже, до речі, допомагає. І нічого не сталося. Ми перехворіли, жінка мене ще ругала теж, що я привіз. Але ми перехворіли спокійно. І, а цей ковід почали паніку розносити через рік. У нас в місті, в Бердянську, вже можна сказати, це прийшло, всі отак за руку здоровались. Що відбулося? Та нічого. Звичайно, є люди від грипу померли. Але якби так було, ну, ви зрозумієте, продуктові супермаркети працюють, а там людей повно. І оце маска така от від типу змарлі щось спасе, що, ну, розумні люди. Це тільки від того, щоб прямий вихлоп з людини не було. І то та, яка хворіє. Оце ось. Скільки такого продали всякого. Я вже це казав, це нам дали на поміч. Скільки такого продали. Скільки ті маски літаками, куди ті всі гроші з ВООЗ направилися, і зараз нічого не кажуть, мільярди. Це були звичайні прививки від грипу, ніхто там нічого не изобретав. Візьміть відкрити аптечку, от, я тут рядом сижу. Чим я користуюсь? Обліпіхове масло, друзі. Не треба ніякі дорогі ліки, треба вживати тільки трошки раніше його, пити. Користуюсь звичайними каплями глазними. Нічого не треба. Всі ці ліки ми так і користуємося простими. Хіба що там антибіотики треба, з них змінюють. Я не дуже в цьому розуміюся. Якусь молекулярну структуру, щоб вони краще, скажімо так, на людей працювали. Я більше про те кажу, про маніпуляції, які робили з людьми. 2 роки майже іздівались і вбивали... Мілкий бізнес. Розумієте? Чи приватний бізнес збивали. Це все давлення корпорацій. Значить, чомусь
Там різні магазини, там, де все по гривні, типу, ви розумієте, але там і їжу продавали. Вони працювали, все торгували. А бензопілу не можна було нормально купити. От травами торгував 15 років. А туди люди заходять нечасто. Це якась чуш, друзі. Рядом все в одному знаходилось, не будемо рекламувати. Вони, а в оренді там і що? Скільки цього маніпулюють отак людьми, розумієте? Все це робиться. Згадайте мій любимий фільм «Знахар польський». Що люди по наслідству передавалась мельниця, там багато десь десятиріч вдалося людям робити і заробляти гроші спокійно. Як згадайте, він каже, в мене там є золотіки, я тобі віддам за те, що ти сина врятував. Люди тримали, тому що це було капітал. І воно трималось. А потім що зробили? Цей капітал розірвали і людей заставили, що? Як бігти, як ненормальні. Розумієте? Я вже казав вам на цю тему, у мене Жигулі і 40 років. А в мене були різні машини. Ну не такі круті, я ж не багатий, я не гнався за грошима. Мерседес був. Будемо чесні, звісно, це була мені допомога частково від моїх родичів. Дякую їм. Але це не головне. Ні, що родичі добрі, це хорошо, це якраз головне, друзі. Ну, поки про машину. Ну, не реклама машини, звісно. Один мені каже по-дєцьки, що я кажу, а я що довжен? На вас, як я колись спортом займався, вам дюндель дати, щоб зламати психологічні, те, що я вчився, психологію на вас давить. Ну, не в цьому, не зараз, друзі. Пусть якусь дурню несуть. Так само ж, як я втюхали вам, що машина стара, не нова. Там от знайомий в Америці пішов, купив фуру 75 тисяч доларів. І вона 21-го року, ну 20-го чи 21-го року. А нова стоїть по 200 тисяч. Представляєте, як ціни накручують? За що там ціна? Що людям зарплату додавали? Ні. Що так все подорожало? Ні. Вимиваються капітали. І перед цим, що зробили перед тим, як буде спати? Накрутили ціни на машини, зробили паніку, понахватали. А зараз що? Робота так само везде спад. Дуже важко. Неважливо, яка країна. Так само неважливо було в ті часи, що при Радянському Союзі була енергетика, що в Європі були дуже класні часи. Свобода, як той казав, секса і всього іншого. А тому це не сподобалось, що люди навпаки пішли туди, як от Макді Гра в Америці, знаєте, сходять з голими. І отлично, нема в цьому проблем. Ніякого стида, це все чепуха. Чому багато, я вже казав, племена. Щоб щось подумати, включіть просту логіку, друзі. Я вже вам це казав. Це все звіння одного ланцюжка, цепі цього, розумієте? Це все, тому це все часто, що я кажу, буде до кучки все опять змішуватись. То це що все воно один ланцюжок. Пробачте там, друзі, хто з Америки захоче раптом послухати, я вже не буду російською мовою розмовляти в блогах, в тіктоках і тому подібне. Так що, друзі, так само машини по рокам. Можна випускати машини хороші, класні, які дуже довго ходитимуть. Скільки багато фірм, яких випускали. Ті ж є і німецькі двіжки на Мерседеса. Не згадаю, вроді в 124-му кузові там до мільйонів таксистів прийшли. Так само цей Жигулівський, не знаю, як там правильно, чи Фіат розробив, чи Кацапи тоді доробили. В мене він після ремонту на полупоганих маслах, при великих нагрузках, що я тягав грузи, по 350 тисяч вихажували. Зайшов хтось там, мій кліп на тік-ток подобався. Це саме, розумієте? І я буду відсилати, я ще на тік-ток цього не робив, щоб люди слухали і це аналізували. Так от ковід, продовжимо, друзі. Це все маніпуляція. Представте, ходили, чіплялись до людей ці штрафи.
розумієте, величезні, що там маски, зайшов, не зайшов, працювали, не можна працювати. І що трапилось? Нічого не трапилось. Просто знищувалось. І готували, не знаю, хто про це не думав, чесно кажу, хто це підсовував нам всю фігню перед війною, але хтось це підсовував нам, щоб ми проковтнули це все, розумієте? А потім хлопці воюють, там хворіють, просто простужуються, так. Але хтось захворіє, можливо. Але це зовсім же ж ні, і раптом це все. І всі піддалися на провокації, на все це. Ти тут? А, нема, хотів спитати. Так само це все було. А, от Кашпіровський, коли хвилююсь, забуваю. Кашпіровський, це ж так само, це ж психологічні тести. Ці приклади, все він робив на сцені, всі хвалив. Ви знаєте, казав я, да, що я психологію вивчав. Вчився по його методу, звичайно. Звідки це все знаю. Вивчався у Фролова, я ж казав, так, да? Київський нетрадиційний там інститут, цей вчили всі ці трави, все це, всю психологію. У мене так само був і кабінет в школі, з учителями працювали. Я не дуже розуміюсь на психотипах людей, звісно, це не медицинське я це вивчав, а загальну практику, розуміння процесів, ну, по лікуванню так само, трошки опять відхилюсь, жоден екстрасенс, друзі, запам'ятайте, ні від чого він не може лікувати. Звісно, він може допомогти дитині, яка має маленьку енергетику, просто силою своєї енергетики повпливати це на дитину. На дорослих це не працює. Лікує лікар, друзі, і ліки, трави, це лікує. Екстрасенс, або психолог, по суті, допомагає просто допомогти кому, які кращі ліки прийняти, хто постійно, як я, коли постійно цим займався, то те розуміння є цього дуже непогане, і ти можеш допомогти. Тому, наприклад, звіробой, тому безсмертник, третьому там ще щось допомогти на даний приклад. Це так. Багато хто людей на цьому розумів і допомагав людям. У нас були такі люди там в Бердянську, ну і хвалять, я їх не знав, ну трави, да, це допомагають. Я сам, до речі, вилікувався, коли займався, штангу тягав там по 170, присідав і задавив собі проходи. І потім це все лікувався. До речі, скільки запускав хворобу, стільки будеш її лікувати. От я 8 років запускав, 8 років лікував, але треба терпіння, не дуже терпіння. Боліло так, хоч іди помирай. Правда, друзі? Тому багато треба займатися. Це все психологічне. Чому хворіємо багато? Тому що над нами здіваються. Це все до одної якраз цепі. Чому в інших країнах? Чому я переїжджаю в Європу, відчував собі краще? Там теж багато перегибів. Себе в курсі. Так само в Штатах чому? Менше люди хворіють. Тому що більш психологічна стійкість є. Є можливість. Хоча там так само дуже важко зараз людям. Дуже так само важко, все ціни впали, все. Але люди виживають. Опять повернемося до того, ще до ковіда і до того, до фільму «Знахар». Тому що нам, людям, ми роз'єднались і живемо окремо, всі сім'ї. А якщо жити разом, працювати, ми отримуємо мінімальну зарплату, друзі, там 6,5 тисяч, хоча дуже це непогані гроші. Якщо взяти 6,5 тисяч, і, наприклад, і я 6,5 тисяч, 12 тисяч, 13, ну неважливо, 12 тисяч, да? За ці гроші, коли ти сам живеш, купити машину дров, це було десь, а не десь, а до війни, 6 кубов, 6, да, там 6 тисяч коштувало. А, навіть ні, навіть дешевше. 4,5 тисячі, 5, там 6 кубов. Це на всю зиму. Це 9,5, по-моєму, складовітрів, там вже рахуючи це. Як рахувати? Ну, це неважливо. Зрозумійте, всього, ну, округляємо 5 тисяч, одна зарплата в місяць, на те, щоб ти мав
гарне отоплення, щоб тобі було тепло. Розумієте, друзі? І це в будинку. В мене непогано там було утеплено. Я, до речі, хату не утеплював пінопластом, щоб вона не іграла. Це холод, шмолод. Знутрі треба правильно утепляти. Ну, не пінопластом, звісно, а робити будинок. Або між там простінками, щоб спеціальними. Це все, це хлопці знають, хто цим спеціально займається. Я всім не розуміюсь, не буду тут лізти. Але це все. Так от ми рахуємо, скільки це всього грошей треба. 5 тисяч було на рік, а в нас зима була, ну як холодно вже з октября, жовтня, по травень майже. Бо в квітні теж топили, друзі, місцями. Розумієте, скільки технологій, я вже це казав. Так от, не будемо поки в цю тему. Так от, з цим ковідом, оце ж така маніпуляція. В Європу ми їздили, відпочивали. Люди там тратили свої гроші, мільйони. І що, наїхали на всю Європу, зупинили цей бізнес. А потім, коли ото перерву розрішили в деякі страни, там уже в мене на Ютубі знайдете, ну я знімав так на телефон, за це на мене не сердьтесь. Я не займався цим. Як відчував цю всю війну, ви знаєте. Були в Македонії. Всі були такі, знаєте, як насолода поїхати, хто любить свободу. Так от люди жили ми спокійно і існували. А це все робляться гроші, щоб з нас вижимати тисячами доларів. Лендровери, лендкрузери. Ні, ніхто ж не каже, що не треба цього, можливо, купляти. Але треба спочатку, як я казав, забезпечити людей хворих, стариків, дітей. Ці всі інститути, там на якомусь каналі така, показують тисячі дипломів. Це все ж знецінення, правильно? Нашого воно стільки треба. В школі преподавали якусь тригонометрію, шміногетрію. Слава Богу, я в 8 класі пішов. Для чого? Алгебру, синус, косинус. Це ж не для кожного. І та людина, яка проста в мене, там Царство Небесне, хлопця вже немає, Широбоков, добрий такий. Це саме, там, до речі, мама дружить з його сестрою, і син десь на війні зараз пропав. Дуже біда. Так от, це саме, так само, це ж знущання було. Люди прості, вони іскрені. Треба було жити, це фізкультуру там, здавай, кидай. Люди, що ви? Вон, я хоч цього Гордона не люблю, коли він з тим ученим нашим зустрічався. Херня все це, мальчики, він говорив. Помніть? Про ученого не згадаю, наш київський. Про ту зарядку, про ту силу. Хоча я сам біг люблю, але все чим кончилось. Правильно. Це все, всі потім болить, хворіє. Це ж ми молодість, сила була. Так само пробігав там 5 кілометрів і досі. Та ви ж бачили, я можу на тік-токі табуретку одною, двома, чи одною рукою підняти дві табуретки знизу. Мабуть, і гирі просто не пробував, запросто, я думаю, цим займався. Хто захоче, подивіться там, я тік-ток там політичні, даю коментарі. Можливо, там вони різкі, десь і матюки є. Так оце все маніпуляція, друзі. Ці тексти затянуті, і хто захоче, послухає, кому цікаво. Так само той Жак Фреско, багато хто про це каже, що це все ігри. Скільки іздіваються над нами, так цей ковід поставив на коліна 2 роки перед війною. Це не просто так, друзі, не просто. Завести мільйони, все це, розумієте? Тому насправді це зовсім все було потрібно не так робити. Тому і далі це, на жаль, все продовжується маніпулювання. Так що я думаю, про ковід ви, друзі, зрозуміли. Це все підстава. Куди це все пропало, зникло, ті гроші, це все. Так це не робиться. Багато лікарських трав, які від цього допомагають, зовсім непогано. Ніхто це не робить.
що, друзі, все це алергічні реакції, все це, які треба погашати простими травами. Якщо в когось раптом, друзі, як в мене шумить голова, в мене потрошку проходить, я казав, от нерва схватило, треба пити. Згадали? Я думаю, згадали. Бузина. Її треба пити, вона допомагає. А також клевір. Так само допомагає від цього, від шуму. Люди не займаються цим. При радянському, навіть тому клятому Союзі, я вже казав, трави багато здавали їх, люди використовували це. Я досі пам'ятаю, колись розказував, вийшов бінт такий, побризкаєш, коли пораниш руки, воно заліпляло, жидкий бінт. Де він дівся, не знаю, але було то ще до 82-го, здається, року, да, 80-81. Я багато любив велосипед, їздив по 100 кілометрів в одну сторону. Це так для мене було, ні про що. Коли з Бердянська на Запорожжя 200 кілометрів, ну це вже мені було під 40 років, мабуть, їздили. Так що, друзі, все це відволікає нас. Включайте мізки, рахуйте, бережіть себе, друзі. Буде ще натхнення, поговоримо на якусь тему політичну чи медичну, яку я знаю про трави. Дякую, друзі. Я думаю, зробимо передачу про хребти, відкрию вам тайну, прорекламую лікарство. Ну, воно різних фірм є. Це буде для вас секретом, я думаю. Ну, як секрет. Наступним репортажем зробимо про сабельник. Є така рослина, розкажу про неї. Все, друзі, дякую вам за увагу. Включайте мізки, будьте уважні, бережіть, об'єднуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні! І все буде добре, друзі!